купатися на пляжах Миколаєва заборонено, повідомив про це представник управління Держпродспоживслужби Миколаївської області під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 31 липня. Відтак, щомісяця проводився аналіз річкової води в місцях відпочинку. З 11 червня до сьогодні результати лабораторних досліджень не відповідають вимогам. У районі пляжів Стрілка, Чайка, Прибій бактеріальне забруднення води перевищує показники в 14 разів. В мікрорайоні Намив – майже в 5. Фахівці занепокоєні тим, що миколаївці закривають очі на заборону та все одно там купаються. Тому представники Держпродспоживслужби звернулися до міської влади з проханням виявити та усунути причини забруднення води в місцях масового відпочинку городян. Вибухотехніки Головного управління Національної поліції України Миколаївській області на Тернівському полігоні знищили боєприпаси, що вилучили громадян за незаконне зберігання. Процес із дотриманням всіх правил безпеки зняли на відео та виклали на офіційний сайт Нацполіції. Проводиться підготовка до знищення вибухових матеріалів, які були надані до вибухотехнічного відділу з підрозділів поліції Миколаївської області на підставі ухвал суду щодо знищення. Зараз дані предмети будуть поміщені в воронку і за допомогою накладного заряду знищені. Серед знищеного – гранати РГД, РГН, Ф1, тротилова шашка, піротехнічні засоби та порох. Правоохоронці систематично проводять заходи, направлені на вилучення небезпечних та вибухових матеріалів із незаконного обігу. Тож звертаються до громадян, аби ті пам'ятали, що зберігання незареєстрованої зброї загрожує позбавленням волі до 7 років. У разі, якщо знайшли небезпечні предмети або володієте інформацією про тих, хто їх незаконно зберігає, потрібно повідомити до поліції, допоки це не призвело до трагедії. Сьогоднішній ранок для 50 строковиків-десантників розпочався з сигналу по тривозі. У небо здійняли вертоліт Мі-8 на висоті 800 метрів. Вони стрибнули вперше. Так стартував іспит на право носити маруновий берет. Серед завдань – подолання вогнового рубежу. Відстань до мішеней – 100 метрів. На кожного військовослужбовця є мішені. Вони отримують по 15 набоїв, потім вони по команді керівника стрільби до бою. Вони заряджають, бачать ціль, стріляють. Один з елементів бойової підготовки – проходження 25-метрової смуги перешкод. Має 4 перепони. Від початку строковики мають проповзти під колючим дротом. Потім цегляна стіна заввишки 2 метри. Для підсилення ефекту застосовують димові шашки. Зроблено для того, щоб перевірити бійців на міцність, на психологічну витримку більше. Не на як фізичну витривалість, ну фізична так само, але більше як на психологічну витримку, як себе веде в екстремальних умовах військовослужбовець. Після смуги перешкод на БТРах проїжджають 2 кілометри та дістаються річки Південний Буг. Там разом долають водну перепону. У такий спосіб вчаться працювати у команді. Здаємо на берег, щоб заслужити його, треба попотіти, померти трохи. Як кажеться, можна стати орлами вже, а не страусами, якими були ось недавно, кепочниками, або з беретами, як настоящі десантники. Під супровід військового оркестру строковики долають останні метри марш-китку та готуються до спарингів з досвідченими бійцями. Мета – вистояти 2 хвилини проти ударів. Вдосконалюємо їхню витривалість, морально стійкі якості, тому що військовослужбовець каже, там потрібен бути винослівий, а особливо це касається десантно-штурмових військ. Урочисту церемонію вручення маронових беретів влаштували на плацу військової частини. Цій події передували 3 місяці підготовки та головне – іспит на право його носити. Нові хлопці, які прибувають на строкову службу, вони його отримують не просто так на складі, а вони його заслуговують. І ця традиція буде працювати і надалі, тобто навіть коли приходить новий військовослужбовець за контрактом, то він теж маруновий берет так просто не отримає. Молодому поповненню десантників маруновий берет вручав особисто командир бригади Олександр Луценко. Більшість хлопців після проходження строкової служби виявили бажання укласти контракт вже з рідною десантно-штурмовою бригадою. Це просто щось нереальне. Кожну секунду, яку я проводив у цьому
екзамені я тільки думав в тому, щоб йти вперед, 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 щоб здобути цей мароновий берет. Я пишаюсь тим, що я та мої побратими військові отримали їх. Вже 3 роки в Пенсійному фонді України йде процес реорганізації. На меті – підвищити якість послуг та наблизити їх до європейських. Поділилася своїми успіхами, як організовують та удосконалюють роботу під час такого реформування керівництво Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївській області на прес-конференції 31 липня. Розповідали про нововведення, які вже є, чого чекати ще, та що такий процес дасть людям, яким надають послуги. А заради того, щоб в умовах централізації всіх функціональних процесів на рівні головного управління внести зміни, скажімо так, в організацію прийому громадян, удосконалити його, зробити наші послуги доступніші, якісніші, і для того, щоб населення відчуло те, що органи фонду працюють в нових умовах і за новими стандартами. До стандартів приводили сервісні центри Пенсійного фонду. Робили це у кілька етапів. Облаштовували технікою, зокрема моніторами, на яких транслюють інформаційні ролики, та займалися підготовкою фахівців, які зможуть допомогти громадянам у будь-якому питанні. Також з'явилася в Пенсійному фонді і зручна функція – виїзд фахівця для здійснення прийому громадян згідно узгодженого графіку. Надання можливості звертатись за отриманням послуг за місцем проживання поза межами сервісних центрів. В цьому напрямку проводиться головним управлінням дуже активна робота, результатами якої на сьогоднішній день є 58 віддалених робочих місць, які функціонують по Миколаївській області, які розміщені 24 на базі об'єднаних територіальних громад, 28 на базі сільських рад, 3 в агентських пунктах та 3 в ЦНАПах. Невдовзі ж для громадян проводять електронну чергу у сервісних центрах, а користувачі веб-порталу Пенсійного фонду зможуть обслуговуватися дистанційно через скайп-зв'язок, офіційний сайт або смс-повідомлення. Аннушка. Так ласкаво в Первомайську називають сусіди молоду жінку, яка майже рік тероризує мешканців свого під'їзду. І хоча на обліку у міського психіатра вона не стоїть, обурені сусіди вважають її психічно хворою. Дивацтва жіночки вже стали популярним відео в інтернеті. Втім, така собі слава не заважає Ані продовжувати бешкетувати. Голає ходить, ползає, плюється кругом, гадить, он оправляється. Вона мати. Ходить гола по дворі. У мене 2 дівчинки малолітніх, і вона їм дуже поганий приклад показує. Я навіть не знаю, як на неї впливати взагалі. Люди розповідають, Аня пройшла тернистий життєвий шлях маргіналки, який призвів до цілого букету захворювань. В неї навіть була група інвалідності з тезіатрії. Втім, сім'ї опікуватися її здоров'ям нема кому. Хвора мати сама собі не може дати ради. В їхній квартирі, говорять сусіди, постійні сварки і скандали. Ну, вони тут оруть, деруться, матеряться, нагадять везде, оправляється то тут, то там, то там. Вона немножко може ходити, зараз вона плохо ходить, але вона ползає. Отак на карачках, на попі ползає і по всьому двору. З постійними незручностями, які влаштовує Аня, сусіди вже звикли боротися. Втім, найбільше їх лякає перспектива злетіти на повітря від необережного поводження із газом. Адже, кажуть мешканці, ні на маму, ні на доньку нема надії. Виправити ситуацію можливо в разі звернення родичів Ані до психіатра, але ж такого й досі не було. Ізолювати жінку від людей і примусово лікувати не дозволяє закон про психіатричну службу. Примусове лікування можливо виключно по рішенню нарсуда. Подання даю на нарсуд я, але людина, коли агресивна, соціально небезпечна, тоді я даю подання, але за згодою родичів. Коли немає згоди родичів, ніякого права я не маю. Зрушити з мертвої точки ситуацію може колективне звернення сусідів до виконкому. Втім, як з'ясувалось, комісія від управління соцзахисту вже побувала в гостях у цієї родини. І начебто було досягнуто попередньої згоди на лікування Ані. 3-й рік поспіль вихованці Первомайської міської станції юнатів беруть участь у всеукраїнському конкурсі фотоаматорів «Моя країна – Україно». І 3-й рік стають переможцями. Подаються у різні номінації – репортаж, портрет, натюрморт, пейзаж, флора, фауна. Та найулюбленіше, кажуть, пейзаж. Тут ідеї фонтанують та креативлять. Ми їдемо, подорожуємо кудись, наприклад,
куди угодно. Стали там поле підсолнухів. Ми з сестрою, мені допомагає також сестра. Вона сестра мені каже, типу, давай сфотографуємо. Я кажу, ну давай. Мені дуже подобається фотографувати. Я ловлю від цього кайф. І я хочу, щоб люди бачили мої фотографії і щоб я людей надихала. Валентина Циліщева, керівниця гуртка, не без гордості розповідає, що її діти – постійні учасники різноманітних всеукраїнських конкурсів. І практично скрізь перемагають. Секрет простий – бажання. Вони навчаються і відразу ж практикують. Дуже горжусь своїми дівчатками. Не тільки я їх вчу, але во многому дівчатки мене вчать, тому що коли я отримую фотографії, которые девочки присылают мне на конкурс, то, честно скажу, я поражаюсь. Каждая фотография – это просто шедевр. И такой, что, знаете, вот мы взрослые немного видим природу по-другому, чем дети. Дети замечают то, что не видим мы. Робота у гуртка – задоволення і для викладача, і для дітей. Спільні ідеї, спільна реалізація і реальний переможний результат. А ще моральне естетичне виховання, за яке дякують батьки. У Захара Боханцева відвідують гуртки відразу двоє дітей – Ярина та Максим. Батько у захваті від їхньої діяльності. Хочу подякувати Валентині Івановні за те, що вона все ж таки зуміла в такий непростий час зорганізувати нашу молодь, не тільки нашу, а й учнів багатьох шкіл міста. Це великий труд і хай їй щастить в цій роботі. Спочивати на лаврах переможці не збираються. Відразу ж беруться за нові справи. Творчі наробки уже є, планами поки не діляться, кажуть, щоб не зурочити.